Вітаю вас! Ви на каналі Family Is і з вами Оксана Хміль. Питання грошей – одне із самих популярних питань серед клієнтів. І найпоширенішим запитом є, як збільшити свою фінансову ємність. Сьогодні подивимося, що можна зробити, щоб її збільшити. Будемо виконувати багато практичних завдань, які допоможуть вам розібратися у своїх стосунках з грошима. Коли ми починаємо вирішувати такий запит клієнта, то може підніматися дуже багато супутніх питань. Наприклад, якщо у вас є така звичка позбуватися грошей через витрату їх на одяг, тобто займатися шопінгом, або будь-які інші способи, які ви використовуєте для того, щоб позбуватися грошей, то це така звичка, яка набувається унаслідок травматичних подій. Тому, коли ми починаємо з цим працювати, то піднімається весь той травматичний матеріал, який спричинив формування такої звички. І тому у тих клієнтів, у кого більш-менш нормальні стосунки з батьками, коли якомога менше травматичних подій було в дитинстві, то і запит з грошима вирішується швидше, легше і досягається мета набагато скоріше. Давайте взагалі подивимося, що таке фінансова ємність. Звісно, такого поняття не існує і ви його не знайдете в підручниках. Це більш метафорична назва, яка має на увазі, що людина здатна заробляти гроші, утримувати їх, розпоряджатися ними правильно та збільшувати гроші. Тобто це ваша здатність заробляти гроші на постійній основі у такому об'ємі, як вам бажається. Давайте подивимося, на що потрібно звертати увагу в першу чергу, якщо ви поставили таке собі питання або поставили таку мету. В першу чергу, ви маєте подивитись на свої переконання і взагалі на те, що є всередині вас відносно грошей. Як ви взагалі відноситесь до них? І у цьому вам може допомогти дослідження ваших переконань, які є у вас. Можливо, ви вже знаєте, що переконання можуть бути як блокуючими, тобто вони можуть заважати на вашому шляху, а також вони можуть вас підтримувати, навпаки, допомагати вам. Тому я пропоную одразу перейти до практики. Підготуйте, будь ласка, аркуші паперу та ручку. Ця вправа, вона допоможе вам взагалі подивитись чесно на те, що є всередині вас. І вже коли ви будете розуміти, яке ставлення до грошей ви маєте, то це може вже вам допомогти робити інший вибір. Тобто діяти по-іншому, не так, як ви звикли автоматично в своєму житті. Напишіть, будь ласка, на аркуші паперу «гроші – це». А далі продовжіть це речення так, як буде приходити вам, які будуть слова приходити, та як буде спадати на думку. Тобто нічого не потрібно зараз аналізувати, ми це зробимо пізніше. І таких думок та продовження цього речення повинно бути якомога більше. Далі зробіть, будь ласка, перерву, приблизно десь на півгодинки, на годину, і потім поверніться знову до цієї вправи і продовжіть, будь ласка, писати. Тобто все, що буде приходити вам, гроші – це, і продовжуйте це речення. І знову пишіть якомога більше варіантів. Після того, як ви напишете всі варіанти, ви можете подивитись на них взагалі та подивитись, як багато серед них позитивних стверджень, тих, що вас підтримують у вашому відношенні, у ваших стосунках до грошей, а що навпаки, можливо, обмежують або блокують. І серед позитивних, наприклад, переконань,
таких, що підтверджують вас, можуть бути щось, наприклад, гроші заробляються легко, або я маю право на гроші, або моя праця варта грошей. І так само серед цих переконань, скоріш за все, знайдуться щось, наприклад, що гроші – це погано, це важко, або потрібно важко працювати, якщо хочеш багато грошей, або взагалі гроші – це небезпека. А далі спробуйте всі ці переконання, які у вас зараз на аркуші, поділити на категорії. Скоріш за все, там буде щось схоже між собою. Тобто, наприклад, категорія про те, що грошей не може бути багато в мене, тому потрібно жити сьогоденням. Або не можна ніяк бути поміченим, тобто не можна відрізнятися, що люди скажуть. Тобто ви можете подивитися, яких категорій у вас більше. І, скоріш за все, саме цими неусвідомлюваними переконаннями ви і керуєтесь в своєму житті. Далі ви можете поставити себе питання, наприклад, а де я взагалі цьому навчилась? Чи де я перший раз про це почула? І, скоріш за все, ви зможете впізнати, наприклад, або голос мами, або тата, або когось з вашої сім'ї. Тобто ви можете побачити, що взагалі це переконання вам не належить, воно не підкріплено вашим досвідом, і це не ваша історія. І навіть така проста вправа, вона може вже допомогти трохи відокремитись від цих автоматичних негативних думок. Далі, що дуже важливо зробити, це подивитись взагалі, яку функцію у вашому житті виконують гроші, яку потребу вони закривають. От, наприклад, навіщо вам гроші? Дуже часто це про те, щоб відчувати себе гідним, можливо, щоб мене любили або помічали, а ще щось може бути ваше. Ось, будь ласка, дайте відповідь собі на це питання. Також є дослідження, які доводять, що дуже часто бажання мати багато грошей, воно пов'язане з відчуттям базової небезпеки, яке уходить корінням ще в дитинство. І потім закріпляється у людини вже в дорослому віці. І навіть якщо все, що є в житті людини, що може давати це відчуття безпеки, воно не враховується людиною. Тобто постійно є ця тривога та відчуття небезпеки, яку людина намагається закрити. Звісно, що ніяка сума грошей не допоможе вам закрити цю потребу, якщо коріння саме там. Тому потрібно з такою причиною вже розбиратися, скоріш за все, за допомогою психолога. Наступне, що нам дуже важливо прояснити, це яке було ставлення у ваших батьків та у вашій родині до грошей. Як вони взагалі ставились до грошей, ставляться до них, які, можливо, фрази або ті переконання, які ви знайшли у себе, повторювали постійно протягом вашого дорослішання, або, може, і навіть зараз вони повторюють це. Чи не було в їх історії втрат грошей? Або, можливо, не в їх історіях, а в історіях ваших бабусів, дідусів. Тому що ці історії мають дуже велике значення на те, як ми потім в своєму дорослому вже віці ставимось до грошей, які стосунки з ними маємо. Чому це важливо? Тому що майже завжди гроші пов'язані з сімейними історіями і мають відношення до так званої трансгенераційної передачі. Що це таке взагалі? Це будь-які історії, які ви чули від своїх батьків, від будь-кого з вашої родини, і вони могли бути пов'язані саме з грошима. Якщо ви знаєте, що були будь-які важкі історії, щось ставалося у житті ваших родичів, пов'язане з грошима, то, будь ласка, можете перевірити себе, коли ви думаєте про цю історію, що ви відчуваєте, як вона взагалі вам відгукується, що відчуває ваше тіло, які думки спадають вам в такий момент, і які емоції ви відчуваєте в такий момент. Якщо ви розумієте, що їх історії вас чіпляють, то, скоріш за все, потрібно розбиратися з тими історіями, тому що вони мають
дуже велике значення для нас, і ми можемо, користуючись таким феноменом, який є, він вже доведений, як лояльність сімейній системі, повторювати якісь сценарії, якісь паттерни поведінки, які були у наших родичів. І, скоріш за все, ми це робимо, як завжди, не усвідомлюючи, тому воно нами керує. Наступне, що ми з вами робимо, це дуже важливо подивитись, як взагалі ви ставитесь, наприклад, до свого образу у позитивному майбутньому. Наприклад, якщо ви уявляєте, що ви досягли своєї мети, у вас достатньо грошей, стільки, скільки ви там собі хочете, і уявляєте, як взагалі складається ваше життя, коли це так, то що ви відчуваєте в той момент? Якщо, уявляючи цей позитивний образ себе у майбутньому, ви відчуваєте напругу, або страх, або десь якісь зажими в тілі, то, скоріш за все, там також є переконання, і вони блокуючі, тому що тіло завжди видає ось такий матеріал. Ми можемо побачити саме на реакціях тіла, що насправді ми відчуваємо відносно того чи іншого. Тому ви можете продовжити цю вправу і сісти і подумати, а які думки в той момент, коли я ось відчуваю це в тілі, такі емоції в мене зараз, коли я думаю про свій майбутній позитивний образ, коли які думки в такий момент я маю? А? І там ви можете також знайти блокуючі переконання. Дуже часто там можна знайти страх. От, можете поставити себе питання, чого саме я боюся, і відповісти на це питання. І я нагадаю, що якщо ви розумієте, що ви не можете подолати своє блокуюче негативне переконання, от ви його знову і знову бачите, як воно проявляється в вашому житті, як воно керує вами, то звертайтеся до психологів, які вам допоможуть з цим впоратись та подолати ці страхи. Наприклад, в EMDR-терапії ми змінюємо блокуючі негативні переконання про себе або про гроші на ті, що будуть підтримувати вас у вашому шляху. А також можемо опрацювати, переробити ті спогади, які спричинили ці страхи. А зараз пропоную ще одну вправу. Я казала, що їх буде багато, але всі вони вам допоможуть створити таку більш-менш загальну картину ваших стосунків з грошима. Це знову вправа, вона про ідеальний образ, про ідеальний світ. Але його потрібно робити таким чином. Я пропоную вам після кожного запитання ставити відео на паузу, щоб у вас було достатньо часу написати відповідь, а потім ми з вами проаналізуємо, що вона може означати. Хочу сказати, що це проєктивна методика, це не тест, який дає 100% гарантію або точність, але це 100% дає напрямок думок, і взагалі напрямок, в якому потрібно рухатись, якщо ви хочете щось змінити. І перше питання – це скільки грошей у цьому ідеальному світі має бути у вас кожного місяця? Наступне питання – це звідки ви отримуєте ці гроші? Ви їх заробляєте, чи хтось вам їх дає? А якщо хтось, то хто? Хто це буде? І наступне питання – куди ви будете витрачати ці гроші? На що? Які будуть витрати? А зараз давайте подивимося, що ці питання можуть нам допомогти виявити. Перше питання, що стосується, скільки грошей в мене повинно бути кожного місяця, це сума, яку ви хочете отримувати. І якщо вона буде відрізнятися, наприклад, в 2-3 рази від тієї, що ви отримуєте зараз, то ця мета, вона дуже реалістична, ви можете її досягти і, скоріш за все, ви в дуже в гарному контакті з реальністю. Якщо ви отримуєте одну суму, а хочете отримувати в 100, в 1000, там, в мільйон разів більше, то, скоріш за все, це про те, що ви не зовсім хочете бути в тій точці, не зовсім це про те, щоб отримувати ці гроші. Можливо, це якась ваша мрія з дитинства, або не зовсім готові ви рухатись в ту кінцеву позицію, тому що
коли ми маємо нереалістичні бажання, це завжди не мотивує нас, а навпаки демотивує. Тобто ми можемо відчувати фрустрацію, тому що ціль дуже-дуже далеко, до неї дістатися незрозуміло як, які потрібні кроки також незрозуміло. І тому людина буде обирати залишатися в той позиції, в якій вона і була. Зараз дуже багато інформації в соціальних мережах, яка пропонує нам таку ідею, що, наприклад, ось сьогодні я ще ніхто, я нічого не заробляв, навіть житла в мене не було власного, а сьогодні я вже мільйонер, я заробляю дуже багато, майже нічого для цього не роблю, і ось дивіться на мене, і я вам розкажу, як це. І я хочу сказати, що з психологічної точки зору виникає дуже багато питань до тієї ідеї, яка зараз пропонується, тому що ну, це не дуже реалістично. Як я сказала вам, наша психіка, вона працює таким чином, що якщо мета у нас нереалістична, то і дістатися до неї ми не зможемо. І, скоріш за все, будемо обирати залишатися там, де ми є. Друге питання у нас про те, звідки я отримую гроші. Якщо, наприклад, у вас там з'явиться відповідь «беру десь там у тумбочці», то, скоріш за все, це про те, що ви не дуже поважаєте, не дуже любите свою роботу, яка у вас зараз є. Тобто ця відповідь, вона розповідає нам про ваші стосунки з джерелом доходу. Якщо це постійна робота, то, скоріш за все, ви не дуже її любите і може там якось на себе внутрішньо впливаєте кожного разу, щоб туди ходити. Тому це також, знаєте, інформація для роздуму. Якщо ви вказали то саме джерело доходу, наприклад, можливо, то ваша робота, коли ви там працюєте на когось або самі на себе, але ви просто хочете збільшити об'єм, то, скоріш за все, це знову про ваш контакт з реальністю, і це дуже-дуже реалістична мета. І останній пункт, на що ми будемо витрачати гроші, про що він нам розповідає. Якщо ви проаналізуєте ті категорії, на що ви будете витрачати в ідеальному світі, і вони дуже відрізняються від того, на що ви витрачаєте зараз. І це не про те, щоб у вас нема грошей на те, що ви хочете, а, скоріш за все, про те, що у вас немає дозволу витрачати на те, що ви хочете. Зараз поясню. Наприклад, якщо ви написали, що хочу витрачати більше на себе або на розкіш, розкіш, вона також може бути різною. Звісно, це може бути про Rolls-Royce або яхти, а також розкіш може бути взяти таксі, коли йде дощ на вулиці, або дозволити собі купити одяг з натуральної тканини. Розумієте, да, про що я? Так само витрачати на себе також можна завжди. Тобто, якщо ви порівнюєте теперішній час і категорії, на які ви витрачаєте гроші, і той час в майбутньому, в ідеальному світі, і там з'являються якісь нові категорії, на які ви витрачаєте гроші, то пошукайте, на що саме у вас немає внутрішнього дозволу. На що саме. І, скоріш за все, там також є якісь блокуючі переконання, які просто не усвідомлюються зараз. Пошукайте, які думки спадають вам на думку, якщо ви продовжуєте думати в цьому напрямку. Ось я вам надала декілька інструментів, які ви можете використовувати для того, щоб побачити більш об'ємно та детально свої стосунки з грошима, проаналізувати їх та зробити висновки. А також визначити для себе напрямки руху, щоб змінити ту ситуацію з грошима, яка у вас є сьогодні. На цьому сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що ці вправи будуть корисними для вас і допоможуть вам розібратися у стосунках з грошима. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей.